Це дев'ятиповерхівка на вулиці Василя Сергієнка, 20А. Під час віялових відключень електроенергії на її сходинковому майданчику завжди є світло, каже місцева жителька Надія. Зараз, бачите, у нас є світло, але взагалі по плану світла ніде немає завдяки резервному оживленню, тому що у нас є сонячні панелі, у нас в під'їзді є світло. Будинок живлять 6 сонячних панелей по 550 Вт та інвертор. За словами голови правління ОСББ Костянтина Линника, альтернативне джерело живлення придбали торік. Це дало можливість запускати роботу домофонів, камер відеоспостереження та освітлення місць загального користування, що актуально під час погодинних знеструмлень. Брати тільки живлення освітлення, то це більш 20 годин. В день, коли є сонце, сонячні панелі заряджають акумулятори і живлять мережі. Коли вечір, сонце сідає, інвертор автоматично перемикається на роботу від батарей і працюють батареї. Сонячні панелі та інвертор коштували майже 73 тисячі гривень. За словами Костянтина Линника, 80% вартості інвертора відшкодували з міської програми. Треба було зібрати 2/3 голосів від всіх співвласників. Ну, не повірите, ми це зробили за 2 доби. Ми подали документи, чекали там біля 3 місяців, і нам на розрахунковий рахунок повернули 80% вартості цього інвертора. Дана програма діє у Запоріжжі вже 2-й рік поспіль, розповідає начальниця відділу по роботі з ОСББ профільного департаменту міськради Яна Калініна. За допомогою неї ОСББ, ЖБК та будинки, які обслуговує керуюча компанія, можуть отримати компенсацію. Достатньо для цього придбати, наприклад, таке обладнання, як генератори, інвертори, портативні станції. Під це обладнання за рахунок міського бюджету, згідно цієї програми, ми відшкодовуємо 80% вартості придбаного обладнання, але не більше 30 тисяч гривень. Нині компенсацію отримали 20 житлових будинків, розповідає Яна Калініна. У нас там є заява, це бланк, затверджений до програми, зразок протоколу зборів співвласників, додатково до цього пакету документів договір купівлі-продажу цього обладнання з специфікацією і рахунок про оплату цього обладнання. Компенсація йде за рахунок місцевого бюджету, а фінансування – саме переказ коштів. Це казначейство, як всі бюджетні кошти. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.